Пане Максиме, будь ласка, скажіть, чи це буде по всій країні, чи, можливо, у червоних зонах, червоно-помаранчевих, хоча вся країна від сьогодні, з понеділка, точніше, буде або червона, або помаранчева, точно не зелена і не жовта. Але чи в усіх регіонах одразу запровадять, по всій країні? Ви абсолютно праві. Виходячи з тих показників, які є, в нас вже 198 адміністративних одиниць знаходяться на червоному рівні небезпеки. Тому такі критерії і такі обмеження треба запроваджувати на цій країні. Пане Максиме, давайте от таке питання, яке зараз теж багатьох турбує. 20 тисяч випадків на добу. Те, про що всі говорять, як точка можливого колапсу медичної системи. Наскільки ми далекі від цього? Ми вважаємо, що якщо дійсно буде посилений контроль, я хочу подякувати народним депутатам, ті, які присутні в студії, в тому числі, за підтримку урядового законопроекту щодо запровадження, в тому числі, штрафів, тому що нам це зараз дуже необхідно. Якщо будуть виконуватися всі ті правила, плюс запровадження такого карантину вихідного дня, ми в змозі будемо зупинити, ну, тобто, рівень цього розповсюдження хвороби. Скажімо так, збити цю хвилю по ковіду, все ж таки, два дні буде впливати на розрив цього ланцюгу передачі. Тому мені здається, що ми можемо не дійти до 20 тисяч. Ну, дуже, принаймні, дуже цього бажаю. Дуже на це сподіваємось. Так, звісно, пане міністре, але тим не менше, ще є питання. Скільки вільних ліжок залишилося по країні? Скільки ще потрібно? Нових, можливо, ліжок. В нас на сьогоднішній ранок в лікарнях перебувало 27 114 хворих. Це ми говоримо і з підтвердженим COVID-19, тобто з позитивним тестом, і з підозрою, але зі всіма ознаками і з відповідними пневмоніями, які потребують саме такого лікування, як при ковіді. Із 52 тисяч ліжок, які в нас на сьогоднішній день є. Але ми розширюємо цю мережу, ми вважаємо, що ми в змозі додати ще близько 20 тисяч ліжок. Сьогодні я з цього приводу проводив велику нараду, де були присутні, ну, звичайно, онлайн, де були присутні, в тому числі, головні лікарі, лікарень, безпосередньо лікарі, які надають допомогу хворим на COVID-19. Тому я думаю, що з 52 тисяч ми можемо дійти десь до 72-75 тисяч ліжок саме в закладах охорони здоров'я. Пане міністре, і наостанок, у третій частині нашої програми матимемо включення з Черкас, де пологовий будинок зараз переводять у ковідну лікарню, і там місцеві медики переживають, що можуть не впоратися з коронавірусними хворими. От як ви можете їх заспокоїти? Ну, перше, зрозуміло, що ця епідемія потребує в тому числі нестандартних рішень. Я вважаю, що одним із таких нестандартних рішень, які було запроваджено в нашій країні, це перепрофілювання на час ковіду спеціалістів, саме на спеціалістів, які в змозі надавати медичну допомогу хворим на COVID-19. Я вірю в наших медиків, завжди в них вірив і вважаю, що вони точно здатні впоратися з цією проблемою. Це перше. По-друге, звичайно, їм буде надана максимальна допомога, в тому числі і допомога щодо процесів навчання, яка постійно надається, в тому числі провідними фахівцями нашої країни.